До кінця поточного тижня в Україні збережеться мінлива хмарність. Періодично очікуються дощі з грозами, проте на температуру вони суттєво не вплинуть. Буде доволі спекотно. Місцями стовпчики термометрів показуватимуть плюс 30, плюс 32 градуси. Однак наприкінці тижня у західних та північних областях температура все ж знизиться до більш комфортних плюс 22, плюс 27 градусів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за даними синоптика, короткочасні дощі очікуються у Приазов'ї та на Крайньому Сході. В решті областей України збережеться погода без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів в секунду. На південному сході окремі пориви від 15 до 20. Вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 27 градусів. На півдні від плюс 28 до плюс 31. У п'ятницю 23 червня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Лише у західних областях вдень місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 10, плюс 15. А вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 28 градусів. У суботу, за даними синоптика, у західних, місцями також у північних регіонах України очікуються дощі та грози. Нарешті країни без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13, плюс 18. Вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів. У неділю вночі буде без істотних опадів, а вдень місцями в Україні пройде невеликий дощ, місцями грози. Вітер очікується західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, плюс 19. Вдень у південних, центральних та східних областях буде спека до плюс 27, плюс 32 градусів. А у західних та північних областях очікується більш комфортна температура від плюс 22 до плюс 27. На сьогодні, 22 червня, у багатьох областях України оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. За даними Укргідрометцентру, небезпека виникнення лісових пожеж переважатиме у більшості південних, центральних, Сумській, Харківській та Донецькій областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.